Кирило, хочу почати нашу сьогоднішню розмову з власне новин про те, що вчергове масованим ракетним ударом шахедами атакувала Росія територію України. Вибухи пролунали у Дніпрі та Одесі. Станом на цей момент щодо Дніпра в обласній військовій адміністрації повідомили про те, що 8 загиблих, серед них 2 дітей і 25 людей постраждалі. Триває розбір завалів. Там у Дніпрі ми знаємо, що ракети влучили у 5-поверхівку. У повітряних силах Збройних сил України говорять про те, що власне знищено було цієї ночі 15 ракет, 14 безпілотників. Причому серед ракет було знищено 2 ракети Х-22, і що найважливіша тема, яка зараз дуже так активно обговорюється, це був знищений бомбардувальник Ту-22М3, власне, який є носієм цих Х-22, якими росіяни б'ють по Україні. Що це означає для нас, збиття такого бомбардувальника? Ну, то, що збили літаючий самоліт, це дуже добре, бо карма таки настигла цих пілотів. Для них, мабуть, в пеклі окремий котел буде, для тих, хто випускає ракети по мирних містах. Так буде, мені здається, я сподіваюся, досить швидко і з іншими російськими літаками. А те, що вони вдарили по центру Дніпра, я не знаю, може вони у залізничний вокзал цілили там декілька сотень метрів, бо ніяких штабів, таємних біолабораторій, чи бази НАТО, чи таємної бази Азова там немає і бути не може. Військові не живуть у 5-поверхівках у центрі міста. У нас трохи інша звичка, десь по окраїнах, непомітно, по підвалах. Це звичка, навіть коли ти у місті. Тому це такий удар просто по цивільних, по цивільній інфраструктурі. Тобто Росія зараз веде себе справді як терорист, як держава-терорист. І саме ми зараз, наша дипломатія, наші депутати, політики, мені здається, мають всі зусилля докласти після удару по Чернігову, після зараз удару по Дніпру та Одесі, щоб в ООН була хвилина мовчання, щоб зібрався Радбез ООН, щоб посольства, Конгрес США, адміністрація Байдена мають висловити своє відношення до цього. Співчуття? Тоді да. Співчуття загиблим від руки терористів. І від цього вже ми строїмо те, що ми маємо справу з терористами. І весь цивілізований світ має допомагати нам усіми засобами боротися з терористами. Це не військовий конфлікт між державами, це напад терористичної держави на нашу країну. Саме так треба робити. Сьогодні у нас 19 квітня, якраз сьогодні має відбутися засідання Ради Україна-НАТО. Власне, на за закликом президента Зеленського воно збирається, і головна тема – це засоби протиповітряної оборони. Вже кілька тижнів про те, що це надзвичайно важливо, вже на сьогодні говорять наші європейські партнери, але все збирають, все думають, яким чином і звідки передавати ці засоби ППО. Велика політика тут? Чи, от як ви бачите, має місце? Чи все ж таки європейські країни розуміють загрозу і для себе, і тому думають, скільки там засобів ППО сьогодні вони можуть чи не можуть виділити Україні? Мені здається, що всі фактори, які ви перерахували, діє їх сукупність така. Хтось вважає, що їх теж може це торкнутися, і треба мати свої засоби ППО, бо безпечність, ну, вона погано закінчується. Хтось грає у політику і хоче щось особисто, політично на цьому заробити. Додаємо до цього традиційну, стабільну нерішучість та таку повільну розкачку країн Заходу, і маємо те, що маємо. Ну, Україна вимагає ППО досить давно, і досить жорстко ми вимагаємо, ми аргументуємо, що це потрібно. Навіть не, ну, на фронті це потрібно, але навіть для захисту мешканців цивільних міст, цивільної інфраструктури, цивільних домівок. І це досить жорсте питання останнім часом. І українські політики його піднімають, і деякі наші друзі, адекватні західні політики. І зараз йде мова про пошуки і нових систем, і Петріот, і Іріс, і вже Нідерланди, і не тільки, як каже Клімкін, Нідерланди кажуть про те, що готові вкласти гроші і заплатити за ці системи для України, тільки продайте. Ну, на
продажу Петріота має дати дозвіл. Сполучені Штати мають дати, бо це їх виробництво. І ми чекаємо, що сьогодні на засіданні Сенату будуть прийняті не просто рішення, а необхідності підтримки України, як вони люблять, а конкретно передача цього. І це все буде працювати у нас дуже швидко, бо це насправді дуже потрібно. Ми бачимо удари по енергетиці, ми бачимо удари по цивільних містах, ну це дуже важко. І на цьому фоні виглядають досить цинічними розмови про те, що а не треба, може, гатити по НПЗ російських, може зосередитись на оперативно-тактичних цілях. До речі, ви ж знаєте, що була резолюція ПАРЄ, яка якраз визначила російські НПЗ законними легітимними цілями для Збройних сил України. Як гадаєте, тепер зміниться позицію тих, власне, офіційних осіб в Сполучених Штатах, які такі рекомендації давали Україні? Позиція України не зміниться, вона незмінна. Про це і Офіс Президента казав, і СБУ генерал Малюк казав, що це легітимні цілі, це наповнення російського бюджету, це паливо для їх логістиці військової. Я вважаю, що велика політика і на такому рівні це досить цинічна річ, тому позиція противників ударів по НПЗ не зміниться, бо зрозуміло, що вони підтримують не щось таке загальне, а конкретні компанії, які заробляють на цьому, мають свій зиск та являються політичними спонсорами партій та політиків, але їх голос стане тише. Їм буде дуже непросто і дуже непопулярно казати про це голосно. Тому їх бажання залишиться, але чути їх ми вже не будемо.